Згадайте вчорашнє голосування про включення в порядок денний закону, доопрацьованого Закону про люстрацію, розширеного Закону про люстрацію, який було опрацьовано на вимогу і разом з експертами Венеційської комісії. Згадайте, наскільки це цікаве було голосування і наскільки воно проявило ті підвалини потужного мафіозного руху, який хоче зберегти, точніше повернути, здійснити реванш Януковича і його команди. А тепер давайте згадаємо, де зараз знаходиться сам бувший президент Янукович. Він знаходиться в Ростові, в Російській Федерації. А де знаходяться представники його команди? Там же ж, в Російській Федерації. Пан Портнов взагалі працює в «Газпромі». Давайте подумаємо, на кого сьогодні працюють ці особи і на кого вони працювали, коли мали можливість керувати українською державою. Так от, я вам офіційно абсолютно заявляю, що ті особи, які вчора не проголосували за те, щоб люструвати Януковича і його команду, за те, щоб дати можливість їм повернутися управління українською державою, це злочинці, це сепаратисти, це особи, які працюють на Путіна, які працюють на Російську Федерацію, яка хоче знищити українську державу, а вони працюють на них і потакають цим процесом. Я вам скажу, що вчорашня заява опозиційного блоку, а точніше партії регіонів, щодо того, що міністр юстиції Павел Петренко має піти у відставку, ми будемо цю заяву носити як орден, як відзнаку того, що ми йдемо правильним шляхом, що ми боремося не просто з реваншем Януковича і його команду, що ми захищаємо український народ, захищаємо українську незалежність, захищаємо проти російського агресора, на якого працюють ці реваншисти.